Ибо зеленый бочон, ибо хоче и бурчит, Митька взялся, я не знаю, с ним придется закінчить. Хвиля радісно плюскоче, та листиться до човна, мов дитя цікаво шепче. І розпитує вона, хто ти, човни, що шукаєш, Відьки, куди пливеш, і за чим туди шукаєш, щоб пробув, чого ще ждеш, біг мій вічний, тож не знаю, хвиля носить і буре рве, скали грозять, навіть просять. Що тут жити, що питатися про ціль, нині жити, завтра гнити, нині страх, а завтра біль. Кажуть, що природа мати, де жить нас, як їм там треба, а в кінці мене цілого, вновь до себе відбере. Да. Хто ти, човний, що шукаєш, Відьки, куди пливеш, і за чим туди шукаєш, щоб пробув, чого ще ждеш? Ти мій вічний, тож не знаю, хвиля носить і буря рве, скали грозять, навіть просять, тобі береги мене. Кожний ж втонув, хоч би дев'ять не вернуло, то десятий повернув. А хто знає, може в бурю іменно спасешся ти, може іменно тобі завдасть до цілі доплести. Може іменно тобі завдасть до цілі доплести, може іменно тобі завдасть до цілі доплести, може іменно тобі завдасть до цілі доплести. Може і мене добіся до стацілі допусти, може і мене добіся до стацілі допусти, може і мене добіся до стацілі допусти. Ви знаєте, наші гості, тут гурновоці! Дмитрий Чернышов, Сергій Жуков, Марія Чернышова, Дмитрий Бородин і Руслан Панкратов! Аплодисменты, друзья!